Гердани, силянки, вишиванки, мініатюрні картини, декоративні квіти та в'язані вироби представили маріупольці в центрі «Я Маріуполь». Одна з майстринь, Людмила, вона до Тернополя переїхала в березні 2022 року. Тут, каже, вперше почала писати мініатюрні картини. Спогади про наше море Азовське зимою. Колись взимку ми пішли туди, ну якось зима, не сезон, але воно було засніжене і мало бірюзовий відтінок. Таке дуже красиве. Я не думала, що море взимку може бути красивим. І це є спогади про зимне наше Азовське море. Культурна фахівчиня центру Анастасія каже, щотижня організовують майстер-класи, в яких можуть взяти участь всі охочі. Маріупольчанки, маріупольці, дуже талановиті. Хтось ще з Маріуполя вишиває, в'яже, а хтось вже безпосередньо відкрив тут свій талант. Гердани, силянки – це саме вже дівчина з Маріуполя, але вона навчилася цьому саме тут. У нас дівчина робила майстер-клас, і тобто вона за один раз побачила, як це робити. Все, потім вже в інтернеті, у Ютубі почала все це дивитися, і таку красу тепер робить. У тернопільському центрі «Я Маріуполь» зареєструвалися понад 1000 переселенців. Побачити виставку ручних виробів маріупольців можна до кінця тижня.